Всім привіт! Ви, напевно, хочете зробити сніжинку з паперу легко і швидко. Візьміть аркуш формату А4 і зігніть верхній правий кут до нижньої сторони аркуша. Візьміть ножиці. Відріжте прямокутник по лінії згину. У вас має вийти квадрат зі складкою по одній з його діагоналей. Зігніть квадрат трикутником і помістіть його одним великим кутом вгору. Зігніть навпіл. Розташуйте трикутник великим кутом донизу. І зігніть навпіл. Ще раз зігніть заготовку навпіл. Добре притисніть складки. Відріжте по верхній смужці. Розташуйте заготовку так, щоб складка була в ліву сторону, а два її кінця – в праву сторону. Це важливо! Візьміть простий олівець і почніть малювати візерунок для сніжинки. Спочатку легенько натискайте олівець. Лінія. Намалюйте трикутник. Трикутник з іншого боку. Ще один трикутник. Намалюйте лінію знизу. Тепер можна добре обвести контури візерунка сніжинки. Темні ділянки ми будемо обрізати. Обрізаємо ножицями темні ділянки. У вас має вийти така заготовка сніжинки. Розгорніть її. Змогли зробити сніжинку? Напишіть про це в коментарях під відео. Наприклад, я зміг або я змогла зробити таку новорічну сніжинку.